Друзі, вітаю! В Америці порадили Путіну, як швиденько завершити українську курську операцію. Дали пряму пораду, як швидко це зробити. Друге, це те, що Путін міняє керівника операції по Курську, по відбиття Курську. Росіяни стягують туди сили і поставили одного дуже нам знайомого з вами генерала, військового злочинця. От, а в партії Шольца заявили про те, що вже готові ставити американські ракети для захисту від можливих атак Путіна. Більше того, я вам скажу такий інсайт. В політичних колах Європи вже спустили меседж, що готуємося до війни 29-30 рік. Велика війна, і вони її дуже-дуже сильно чекають і вже починають готуватися. Давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube-канал, а ми з вами починаємо. Путін доручив звільнити Курськ, отак от, який брав... генералу, який брав участь у захопленні Криму, це нам відомий Олексій Дюмін, генерал-полковник, командувач контртерористичної операції в Курській області, тепер буде називатися його посада, а в 2014 році він командував силами спеціальних операцій Росії, які захвачували український Крим, в них це називалося там операція «Шлях на родину». Ну, але цю родину зараз притащили, типу, звільняти шлях на родину для Курська. Ну, але зрозуміло, що там нічого не вийде. Британці, правда, не хочуть Україні давати свої ракети Storm Shadow, щоб Україна могла нормально проводити операції. Я думаю, вони не хочуть ескалації, ми зараз там вирулюємо тим, що в нас є. Ну, от, але Storm Shadow поки що не дозволяють. Проте... Кірбі вийшов сьогодні в медіа і сказав, що якщо Путін хоче, щоб Захід натиснув на Україну і Захід знайшов правильні слова, щоб Україна вийшла із Курська, він каже, насправді Захід тут не потрібен, Путін сам може це організувати, просто виведе війська з України. Він сказав, що суверенне право України знаходитись на території Курської області, от вони нам не допомагають, Україна сама все це робить, але Україна має право там знаходитися. Він каже, якщо хочете, щоб українців там не було, просто покиньте її кордони, перестаньте воювати з Україною, і тоді у вас все буде нормально. Решта, все, що говорить Путін, він сказав, що це примітивна путінська пропаганда. І сказав, що Україна робить все правильно, надеріть їм зад, якщо його цитувати. Приблизно так само сказав і Лінсі Грем, республіканець, який приїхав в Україну, це наш старий друг, людина, яка завжди допомагала Україні з перших днів війни, приїжджала в різні наші міста, і в Києві, і в Бородянку, і в Бучі був. От, він приїхав з друзями-республіканцями, нас підтримують, обіцяють більше грошей, ну і загалом покритикував Байдена Грем, сказав, що треба більше давати можливостей Україні по зброї, треба дати дозвіл на повне використання F-16, тому що Україна не може в тих умовах, які є зараз, нормально захищатися і повертати свої території. Достатньо така войовнича в нього риторика. Ви знаєте, що він дуже близько до Трампа, і я думаю, що Зеленський кілька меседжів по наближенню до Трампа йому точно передасть. Ну, тому що Грем сам навіть думав балотуватися, але потім підтримав Трампа і сказав, що буде за нього. Ну, і зараз приїхав в Україну. Тому це може бути такий місточок між штабами Трампа та, власне, самим Зеленським. До речі, про Трампа. Він сьогодні давав інтерв'ю, чи вчора по американському часу сьогодні. Він давав інтерв'ю Маску. Дуже така нетипова історія, коли... бізнесмен-мільярдер бере інтерв'ю, ну, але, типу, вона сталася на його платформі. Добре, коли в тебе є не просто аккаунт в Твіттері, а весь Твіттер, тому ти можеш нагнати туди, скільки хочеш аудиторії. Ну, і, власне, він давав інтерв'ю і сказав, що Байден, коли сказав, що двері для України в НАТО відкриті, що саме ці слова спровокували війну, і Путін напав. Ну, і, типу, був би Трамп, то не напав би, тому що Трамп сказав, Владимир, для тебе це буде дуже поганий день. От, ну, Трамп любить такі заяви, навіть коментувати тут зараз не хочеться, тому що тут нічого нічого додати, отак от. Ну, от. Але ми бачимо, що тема України – одна з центральних тем американських виборчих перегонів, і ми розуміємо, що для них це теж надзвичайно важливо. До речі, Маск, який так не любить Україну,
хоче займатися і працювати в адміністрації Трампа. Тому не просто так він зараз організовує ці інтерв'ю, не просто так він організовує ці спілкування і трафік, і цитування, тому що в нього є свої політичні інтереси. Для нас це така трошки сумнівна історія, тому що Маск, як показує досвід, дуже любить Росію, не може відмовитися від співпраці по космосу, тому в даному випадку для нас це швидше застереження, ніж позитивна перспектива. Ну і, власне, партія Шольца обговорює можливість розміщення американських ракет «Томагавк» в Німеччині. Ви розумієте, що це насправді йде історія про те, що випрацьовується політичне рішення, має визріти, але враховуючи той інсайд, який я вам говорив, що до 29-го, до 30-го вони чекають війну, ну, тому зрозуміло, що такі речі треба ставити і готувати населення. Що говорить партія? Угода між федеральним урядом, очолюваним СДПН і адміністрацією США про розміщення американських ракет більшої дальності в Німеччині з 26-го року є важливим будівельним блоком для цього. Керівництво Соціал-демократичної партії, представником якої є Шольц, підтримує розміщення американських ракет дальнього радіусу дії на території Німеччини. По великому рахунку будується ціла лінія оборони. Ну і зараз ми бачимо, що Німеччина заявила, що готова надавати Україні зброю, готова допомагати Україні зброєю в Курську. Тобто вони визнають нашу операцію, вони її підтримують і вони дають можливості якраз, щоб українська армія просувалася. Німеччина чітко розуміє, що Росія може бути в їхнього порогу в 29-30 році. Ну і зараз теж багато західної преси, Financial Times вийшов, що Росія ще раніше готувала удари по Західній Європі і готувала для цього всю інфраструктуру. Ну і зараз дипломати сходяться на тому, що Росія піде далі. Як гадаєте ви, піде Росія далі чи не піде? Які її амбіції дійсно захвачити Гітлер всю Європу? Чи, так як каже Путін, тільки Україна? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Це була така оперативна інформація в цілому, що відбувається зараз в Україні та світі. Сьогодні ще вийду на зв'язок по нових оновленнях, власне, самої Курської операції. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.